Мене звати Ольга. Потрапила я в десантно-штурмові війська ще в 2015 році. Я з дитинства казала завжди мамі, що я коли виросту, я буду десантником. На даний час я стою на посаді пілота, керую безпілотним літальним апаратом. Літаємо на сторону ворога, розвідуємо дані, які необхідні для того, щоб можна було завдати їм якнайбільше шкоди. Був наказ злітати на позиції ворога. Ми підняли пташку в небо. Пройшло десь хвилин 10, 10-12, десь так приблизно. Прийшов перший снаряд 120-го, ліг десь приблизно 150-200 метрів від нас. Старший групи відразу віддав наказ від машини тікати подалі і в посадку, бо треба було сховатись якось. Прийшов другий снаряд, в той момент ми бігли вже в посадку і намагались знайти якесь укриття. Прийшов третій снаряд, четвертий, п'ятий. Десь на 10-му прилетіло дуже-дуже близько і в нашого товариша попало. Його ранило, йому відразу ж старший групи надав допомогу, першу медичну. Почекали ще, поки прийде два снаряди, бо був проміжок часу. Потім встали зі старшим групи. Підійшли до пульта, бо пульт був біля машини. Я взяла в руки пульт, почала його заводити на посадку. Він вже трошки втомився, бо батарея теж в нього не резинова, скажімо так. І його трошки покалашматило, але з першого заходу він сів, як має бути, і відразу побігли його забирати. І забрали пташку, почали витягувати нашого побратима, який був поранений. Вже ми потім побачили, що з машиною. В машину попав осколок і було розбито скло. Ми загрузились в машину, і почали рух. Так ми опинились вже в місці розташування. Інформація була дуже важлива, її потрібно було доставити, бо ми працюємо з цим. Якщо ми не привеземо цієї інформації, то в наших колег не буде роботи і не буде по чому відпрацьовувати, і тому ворог буде далі живий, а це нам не на руку. І якщо ми не будемо виконувати ці завдання і не будемо стояти за свою країну, то ми просто програємо, а ми не маємо права програти.